Вітаю, друзі! Ми вирішили знайти олігарха Живаго, який вже більше ніж півроку перебуває у Франції після арешту за запитом українських правоохоронців. Підписуйтесь на YouTube-канал «Української правди» під цим відео, бо ми починаємо. Це найбільш резонансніша справа за період діяльності, це я без перебільшення можу сказати, Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І найбільше викриття найвищої посадової особи в судовій гілці влади. Нами було зафіксовано низку контактів з власника групи, фінансової групи фінанси та кредит з одним із власників адвокатського об'єднання, яке використовувалося для прикриття злочинної діяльності. Вони домовилися про передачу неправомірної вигоди на користь високопосадовців суду за ухвалення потрібного для цього підприємця рішення. Після ганебного випадку із керівником Верховного суду України паном Князєвим до одного з найбагатших олігархів країни Костянтина Живаго виникло багато запитань. І оскільки до країн, які перебувають у стані війни, дуже неохоче екстрадують людей, шансів, що Живаго у найближчий час опиниться на батьківщині, небагато. І оскільки Живаго навряд чи найближчий час опиниться в Україні, Україна завітала до пана Живаго. Дорогою до дому з відрядження у нас є один день для того, щоб відшукати олігарха і поставити йому питання стосовно хабаря керівникові Верховного суду України. Літак Живаго останні, напевне, більше місяця навіть нікуди не літає, щоб можна було його відстежити. Напевне, у мене є підозра, що і літак також заарештовано, тому шансів, що Живаго кудись виїжджає з Парижа, небагато. І будемо сподіватися, що все ж таки він тут і ми його побачимо. За 200 метрів ваше місце призначення буде ліворуч.
Ваше місце призначення знаходиться ліворуч. В минулому році французькі видання повідомили, що ось ця будівля, яка має назву «Отель де Жернак», була придбана правильно Костянтином Живаго. Точніше, структурами, пов'язаними з Костянтином Живаго. І це історична будівля, і саме ця адреса буде відправною точкою наших пошуків. Друзі, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Так. Приїхали в Париж для того, щоб... Давайте підемо тут трішечки. Для того, щоб поставити. Ну, ви знаєте обставини, що зараз трапилось з керівником Верховного суду князя. Так. Ваша позиція яка? Чи знайомі ви, чи вели ви якісь перемовини стосовно цієї справи, як виглядав суд? Михайло, ми не знайомий, а з князем взагалі. Жодного разу з ним в житті не спілкувався, не знаю жодного його телефона. І взагалі з жодному суддею Верховного суду ніколи не спілкувався. Адвокат Горецький. Так. Олег. Так. Який, за версією Національного антикорупційного бюро, був, можливо, був одним із посередників між вами і так. суддею. Так. Князем. Так. Ви з ним знайомі? Були якісь перемовини? Я особисто з ним не знайомий, ніколи не зустрічався. Як зараз з'ясувалося, декілька разів підключався до відеодзвінку разом зі своїми юристами, коли вони були присутні, але не єдині вони були присутні, а були присутні ще на декілька юристів з інших юридичних компаній. Тому що саме по цій справі і по інших справах, як з'ясувалося, вони працюють, ця компанія працює з нашими фірмами, починаючи там з 2019 року. І тобто весь час, коли ми спілкувалися, це було тільки під час багатьох юридичних компаній, які зараз приймали участь у цьому. Документи до Тінідалі до Мінії, ці ми закрили. Ти довго просідався там свої математики? У мене зараз 1,950. Не, последнее, то, что мы говорили, последнее. У меня сейчас 1,950. Последний раз мне 100 передали, было 1,850, передали 100. Сейчас у меня 1,950. И мы на следующей неделе закрываем это все, мы ждем результата 19 апреля. Да. А вы бачили цю схему, яку НАБУ намалювало? Зараз я вам її покажу. Надання неправомірної вигоди голові та суддям Верховного суду. Ну, по телебаченню я бачив. Березень Квірін, домовленість з власником фінгрупи «Фінанси та кредит», це ви маєтесь на увазі, напевно, з адвокатом та головою Верховного суду. Так що? 15... Я бачив це по телебаченню, так що я хочу бачити, що я повинен прокоментувати. Це все неправда? Ні, я не знаю про домовленість, неправда. У нас не було такої домовленості. Ми мали зустрічі і в лютому, і в березні, і в квітні. І навіть ми мали зустрічі в травні. Але це стосувалося взагалі інших юридичних справ, але за участю багатьох інших юридичних компаній. І на це весь час було щонайменше 2, 3, 4, 5 людей, які приймали участь в цих розмовах. Так. Ну, і в тому числі Горецький, правильно? Я не знаю, чи всіх він приймав участь, чи не всіх приймав, але туди були запрошені всі юридичні компанії, які саме
по тих по інших питаннях, по тих по інших судових справах приймали участь. Сюди? Станом сюди. Скажіть, будь ласка, як ви так в такому разі взагалі оцінюєте оцю ситуацію, ситуацію з хабарем керівникові Верховного суду? Ми жодного відношення, не маємо. Цей Гарецький, наскільки я розумію, як компанія, яка юридично мала багатьох клієнтів, якісь клієнти там скаржилися, мабуть, я собі розумію, скаржилися або в НАБУ, або в СБУ, або в прокуратуру. І ми, як були одні з клієнтів цієї компанії, нас також там було по списку. Ну, сьогодні я, як людина, я розумію, я дуже популярний в засобах масової інформації. Ви ж мене знімали там і на Лазурному березі, так, коли я заплив на один день, тобто день народження був у мого знайомого партнера, бізнесового іноземця, який там для нас виконує послуги судноплавства. Ну, ми там і... всіх знімали, хто був. Ні, будь ласка, нова преса. Я насправді підтримую, щоб ви всіх знімали. Тому я взагалі вважаю, що, повірте мені, мені нічого скривати немає, тому що я маю публічну компанію, я отримую публічні дивіденди, я маю акціонерів, які просто це голубої крові акціонерів всього світу, які мають там сьогодні 5-6-10%. Як я отримую дивіденди, так і отримують вони. Якби їм не подобалося це отримувати, і вони б вважали, що це якось не є справедливим або незаконним, вони б продали акції, а дивіденди б не отримували. Розумієте, це дуже логічно. Так. І тому я взагалі підтримую все те, що якщо ви щось викриваєте, то викриваєте. Але я хочу, щоб ви викривали, щоб це було чесно. Тому що коли там мене обзивають олігархом, це не чесно, тому що я підприємець. Коли ви кажете, що я не проживаю за адресою у Франції, яку я там повідомив суду, це не чесно, тому що я не казав. Ну, я не знаю. Ну, українська правда це казала. То там написано так, щоб Живаго порушує там інформацію, яку він надав французькому суду. Це неправда. Ну я ж не ідіот, навіщо мені порушувати інформацію стосовно французького суду, тому що я ж можу, давайте ми там прийдемо і... Червоний. А, вибачте, будь ласка, так. Ярослав. Так, вибачте, будь ласка. Так, не будемо. Давайте підемо сюди. Так, давайте. Тобто, ви стверджуєте, що 2,7 мільйони доларів Князєву і іншим суддям Верховного суду ви не передавали, не ініціювали, ні з ким про це не комунікували, не давали ніяких вказівок. Ну, то так неправильно казати. На сьогодні, як ми з'ясовуємо, я не хочу це коментувати, тому що це будуть коментувати наші юристи, але безумовно, тобто була розмова стосовно того, що, будь ласка, ми хочемо приєднатися до цієї вашої справи, над якою працювали там 5 або 6 компаній, юридичних компаній, і ми зможемо також вам допомогти в юридичному плані на абсолютно законних засадах. Це на вас вийшли Горецький і... Ну, на мене особисто, ви ж знаєте. На ваших юристів. Так, безумовно, на людей. Пардон. На безпосередньо на людей, які цим займалися, і якимось чином так трапилося, що після того, як їх перевіряли, давайте сюди, як їх перевіряли наша служба економічної безпеки, тобто сталося так, що після перевірки вони сказали, що з ними все гаразд, немає питань жодних. Якби ця компанія може і буде з нами спілкуватися. Все. Ви не довідповіли стосовно цих питань. Чи комунікували стосовно хабаря, чи давали якісь вказівки, чи була мова про якісь гроші? Конкретно про ці... Давайте, я хочу вам сказати, що... Відповім. Хочу вам сказати, що цим займалися наші юристи, юридична практика займалася, і ми зараз з'ясовуємо. Тобто все спілкувалися. Те, що ми не давали жодних хабарів, це я на 100% вам відповідаю. Жодних. Це взагалі проти нас і проти нашої, наших цінностей і взагалі нашого виховання. Але ж Національне антикорупційне бюро – це незалежна структура, на яку не має впливу влада, яка займається безліч прикладів роботи цього бюро. Вони свідчать про те, що це не заангажовано. Тобто, якщо абстрагуватись від вашої історії там взаємин політичних, так, то все одно я не можу зрозуміти, як ви опинилися в тій справі, якщо ви не ініціювали... Михайло, я хочу сказати, що ми опинилися в цій справі, мабуть, стосовно того, що ми одні з найбільших, так сталося, що ми великі в Україні, і якщо ми були одні з найбільших клієнтів, і, мабуть, їм сподобалося, щоб там моє було ім'я також. НАБУ? НАБУ. А навіщо їм це? Ну, я ж не знаю, хто там від чого отримує, які дивіденди політичні або піарні. Не було до цього жодних прикладів. НАБУ – це прозоро. Ну, знаєте, мені також це не подобається. Ми не приймали участь в жодному з цих, те, що вони зараз винувачують там Князєва, Грецького, решту всіх. Ми, повірте мені, законослухняні, доброприятні люди, не хочемо навіть жодних стосунків до цього мати. Нам дуже неприємно, що взагалі наше ім'я будь-яким чином з цим пов'язується. Добре, так. Тобто стосовно грошей ніяких ви
нікому нічого не говорили, не ініціювали, не давали. Нічого. До нас надходили пропозиції, що, будь ласка, там сплатіть там стільки-то грошей стосовно наших юридичних послуг, а це але все це домовленості, ну, комерційні, тобто. Комерційні юристи з юристами спілкуються, після цього виносять на якийсь розгляд якихось відповідальних людей, і після цього кажуть, там, що це буде коштувати стільки, то ви готові захищатися. Ну, це ж така ситуація, як будь-яка людина захищає себе в суді. А є Я маю зараз подумати зустріч з... Просто запізнююся, дуже мені звучить. Останнє питання стосовно справи Банзі. Ви комунікували з того, що я бачив, що це політичне переслідування, це політична справа. Навіщо? Навіщо? Ну, ви знаєте, як обиралася ця влада, під якими гаслами? Вона обиралася під гаслами боротьби з олігархами, скажіть мені. Ну, ця влада обиралася? Будь-яка влада, мені здається, останні 9 років обирається. Французька влада не обирається під гаслом боротьби з Арно, або з Піно, або з Лагардером, або з ДАСО. Вона так не обирається. А наша влада сказала, що винні у всьому олігархи. В те, що відбувається в країні, мабуть, я згоден з цим. Але олігархи – це ті, які… Ви так не вважаєте? Ні, я так вважаю також. Але треба позиціонувати себе і казати, хто є олігарх в країні, а хто не є олігарх. Ну там все просто. Медіа, якісь ключові активи, які були отримані після Радянського Союзу, вплив на політику. Михайло, ось ви також вже, вибачте мене, мені виховувалися просто на саме тих засадах, які вам доводять. Тобто ви також є жертва цього піару, цих скриптів, які просто написані гарними режисерами. Я розумів, ви не вважаєте себе олігархом. Ні, не вважають. Але так сталося, коли обрали цю владу. Ця влада, ви розумієте, на якому каналі віщалася. Ви розумієте, хто її підтримував, цю владу? Ви ж розумієте це? Та всі. Всі розуміють. Тобто ми розуміємо ситуацію. Ні, всі підтримували, я маю. Ні. Я сам голосував за Зеленського, тому що я не мог виносити корупцію Порошенка, тому що вона мене взагалі не влаштовувала. Я взагалі вважаю, що це суспільство видало свою відповідь. 73% людей проголосували за мінусом. Це означає, що держава з населенням всередині, вона сказала, що ми толерувати цього не будемо і не можемо. І добре, мені це подобається. Я також це підтримую. Але чомусь мене ця влада, яку ви знаєте, хто привів до влади, і за які гроші, і за які там піар-підтримку, як це сталося, вони обрали мене олігархом, озвучили олігархом, тому що я їм незручний, тому що я публічний, і я маю публічну компанію в Лондоні, я маю взагалі публічні стосунки з Сполученими Штатами, з Великою Британією, з Японією, там, з будь-якими цивілізованими ринками. Вони сказали, ні, він олігарх, раз, а друге, ми ж боремося з олігархами, ми будемо з ним боротися. Все, я вимушений був поїхати в 2019 році з країни, що мені взагалі не дуже подобається. Я, безумовно, хотів би повернутися якомога швидше, якби я отримав трітмент, тобто безпосередньо, як це саме, законне ставлення до себе від ДБР, від прокуратури, чого я досягти не можу. Ситуація по банку і ситуація з цією карною справою, ну, взагалі з пальця висосана. Просто можна взяти будь-який кредит будь-якого банку і сказати, як вони сказали, що це кредит є шахрайство. Ну, повірте мені, ну, ваш кредит, не знаю, у вас були в житті кредити, можна будь-який ваш кредит на оселю, на квартиру, на машину взяти і сказати, що це шахрайство. Це... Тобто ви гроші з банку не виводили і не розслідувати? Ні. Я для того, щоб їх, як ви кажете, виводити, жодного такого не було. Я спочатку вкладав гроші, навіть в підозрі це написано, що я вклав там 189 мільйонів доларів, в підозрі написано, в капітал, а після цього банк надав підприємствам 112 мільйонів кредиту. Ну, безумовно, ну, якщо, вибачте мені, банк дивиться, що працюють підприємства, що підприємство виробляє продукцію, що воно прибутковане, на ньому працюють тисячі людей. Та сам банк приходив і казав, не давайте, будь ласка, бізнес якимось стороннім людям, будь ласка, давайте ми вас будемо фінансувати в цій ситуації. Ну, це звичайний кредит, який, звичайно, був погашений. Після цього сталася війна. Зараз там багато кредитів вийшло в дефолт. Ну, це таке стається. Ну, це війна. Війна в Україні, на жаль, вона не перша, не остання в світі. Були воїни і до цього, і вони будуть після цього. І ви ж це розумієте, ну це так стається. Ключове питання. Дивіться, от я спілкувався там з різними бізнесменами. Всі, коли у них проблеми, кажуть, я за те, щоб були рівні правила, я за те, щоб все було прозоро, незалежно і так далі. Але коли в них проблем немає, як ви скільки років були в парламенті, ви були в політичному житті, для чогось вам це потрібно було, ви обиралися і так далі, і ви таким чином не атакували владу, як зараз, коли у вас у ваших активів чи
тих чи інших компаній. Михайло, це не проблеми. Я не берусь казати, Михайло, де. Так, проаналізуйте, це не так. Ага. Я ніколи в житті не голосував, коли в 2004 році Рада голосувала за продовження терміну повноважень Кучми, щоб він йшов на третій термін. Ви ще, мабуть, пішком під стол ходили. Тобто я за це не голосував, отримав стільки карних справ, отримав стільки просто тиску на себе, але все рівно я за не проголосував. Ну просто я не чув, щоб ви стосовно Порошенка отак само стояли і казали Порошенко, розслідування, погано і так далі. Навіщо ви про це кажете? Ну попитайте Говорили. Людей, з якими я працюю. Ні, публічно. Публічно, я про це публічно казав, мабуть, ви про це не чули. Ага. Я весь час казав, що це корупція. Те, що відбувалося з Кразом, і коли Порошенко купував мази і Богдани в Білорусі і перераховував долари США, яких, вибачте мені, не вистачало для України, для українського ринку, а він їх перераховував в Білорусію, і білоруси, які на 80% комплектували ці мази запчастинами з Росії, перераховували ці долари в Росію, то я весь час сказав, ну це не патріотизм, це взагалі просто, вибачте мені, злочин. Тому що, ну як можна за українські гроші, українських платників податків, їх перераховувати в Білорусію, в Росію, щоб вони сплачували в податки до бюджетів своїх країн, і після цього з нами воювали і вбивали наших людей. Ну це що, є патріотизм, скажіть мені? Ну ось ви журналісти, ви в економіці там не дуже багато чого розумієтеся, як я не розуміюся, багато журналістиці. Ну це ж не є добре, скажіть. Я весь час про це казав, повірте, якби я не казав про це, або я був в якійсь корупції, мав би якийсь там Роттердам мінус або Гонконг плюс, то мене банк би ніколи не закрили. Ніколи. Навіщо? Тому що вони мене не любили і вони закрили банк саме з цього. А навіщо вам тоді було перебувати постійно в політиці? Навіть в 19-му році ви голодувались. Якщо ви не планували за допомогою депутатського там мандату, за допомогою вплив політичних захищати свій бізнес, лобіювати якісь питання. Повірте мені, я займався здоровим лобіюванням. Чого? Розвитком економіки України, тому що я економіст. Я за своїм фахом, за своєю освітою економіст. Я розумію, що відбувається в країні. Які в країні є сильні сторони, які в країні є слабкі сторони. Я розумію, що треба розвивати, а що не треба. Я весь час був в парламенті саме для того, щоб підтримувати ті індустрії, які дадуть майбутнє Україні. Я займався здоровим лобіюванням саме цих законів, тому що я не час... свого бізнесу. Та безумовно, ні. Навіщо вам еспресо? Всі ставлять це питання. Ви тим паче заперечуєте, що ви олігарх. Навіщо вам телеканал еспресо? Я хочу вам, вашому сину. Я повірте мені, що я взагалі хочу підтримувати будь-яку незалежну пресу, тому що я вважаю, ви ж не можете сказати, що еспресо це залежна преса. Ну наскільки... ви дали інтерв'ю єдине і перше саме еспресо. Коли це було? Коли вас заарештували і... Я дав це інтерв'ю, тому що я розумів, що, по-перше, вони перші мені зателефонували. Якби ви зателефонували, то ви б конкурували разом, мабуть, конкурували разом без еспресо. А насправді я хочу підтримувати вільну пресу, тому що я вважаю, що немає і не може бути демократії в країні, якщо немає вільної преси. І ви можете подивитися, якщо б хтось сказав, що еспресо це заангажована ситуація, еспресо це телеканал, який там дає якусь інформацію стосовно якихось там наративів, або я не знаю, як в марафоні показують тільки гарне стосовно влади, а решту чого не показують. Наскільки я розумію, або тільки погане. Ні, ну я не так. Для мене не цей. Пане Жива, чи може бути таке, що певні обвинувачення в ваш бік можуть бути об'єктивними? Але ви використовуєте всю політичну історію, звинувачення влади, навмисно політизуєте для того, щоб бути політичною жертвою Михайло, і для цього Михайло, не хочу я бути політичною. Не хочу я бути це політичною. Це не спосіб захисту? Повірте, не хочу я, ви мене мало знаєте, а там багато людей інших мене знають. Будь ласка, от на сьогодні навіть по цьому рішенні стосовно Верховного суду, ну весь ринок. Вся юридична спільнота, вся економічна спільнота, ну вони розуміють, що рішення було 100% на нашу користь законне. Тобто а ви чули версію? Ви чули версію? Версія така, що, знову ж таки, джерело повідомляють, що рішення таке готувалося, але начебто ви переживали, що ваші опоненти якимось чином вас можуть переграти той чи інший спосіб, і ви для того, щоб перестрахуватись, вирішили собі сказати чорне. Ну всяке ж буває в Україні, ви знаєте. Так, що, і ви вирішили буває? Ми ж кажемо, ви кажете, що все повинно бути правосуддя. І ви вирішили перестрахуватись і домовилися ще таким чином з цим хабарем для того, щоб 100% було таке. Ні, повірте мені, ні про які хабарі ми взагалі ніколи не спілкувалися. Ми найбільше, про що мали спілкуватися, що, будь ласка, прийдіть, окажіть нам юридичні послуги, ідіть ви в спільноті, ви там маєте свої прес-конференції, свої семінари, свої стосунки, ви маєте все, що завгодно.
будь ласка, доводьте, що біле є біле, чорне є чорне. Ну так в всьому світі. Тобто, якщо ми наймаємо якісь юристів, будь-то в Нью-Йорку, а будь-то там в Гонконзі, то ці юристи вони ж живуть також. Ну, якісь Горецького навряд чи було 2,7 мільйони доларів для того, щоб він взяв їх і кудись понес двома траншами. Судді, слухайте, нехай розбирається слідство. Ну я не готовий вам сказати. Ну тому що я не хочу це коментувати, і насправді на сьогодні, поки нічого не сталося, і юристи мої кажуть, що не треба це коментувати, тому що кожен день спливають якісь факти, про які ми навіть не знаємо. Ми ні про що це не знаємо. Але відповім на ваше питання, коли ви мені задали, що чи можу я захищатися і казати, що це політично. Та безумовно можу, будь-яка людина може. Ну це дуже часто так буває. Ні, повірте мені, не треба мене там порівнювати з тим, скільки часто буває. В мене це не буває. Я хочу, щоб біле було біле. Я впевнений, що нічого поганого, незаконного в житті в своєму не зробив. Якби я щось робив мене законне або там не будь такі, яке б відповідало законам, то ми найкращі, найбільші або інвестори, або бізнес-партнери в світі не мали б зі мною будь-яких стосунків. Як не мають стосунків з цими людьми, з якими ми маємо сьогодні багатьох в Україні, які саме про це кажуть. Але все треба доводити. Ну то повірте, що там за 10 років може бути така ситуація, хтось винен, хто не винен. Я вважаю себе взагалі невинним, тому що я знаю для себе безпосередньо, просто для своєї суті і для своїх цінностей, що я нічого поганого незаконного не зробив. Якщо і буде, ніколи не робив. Так. Якщо буде доведена ваша провина або в справі з банком фінансової кредит, або в ситуації з керівником Верховного суду Князєва, буде доведена ваша провина. Ви повернетесь в Україну для того, щоб відбувати покарання, чи будете ховатися? Ну, слухайте, я буду вести себе відповідно до закону. Безумовно. Якого? Французького? Ні, я буду. Ну, повірте мені, насправді закони всі однакові. І у Франції такі ж закони, як в Україні. Єдина ситуація, що французьке правосуддя дійсно незалежне, а те, що я бачу, відбувається в Печерському суді, а сьогодні я побачив, що відбувалося в Верховному суді. НАБУ ж незалежна структура. Я про це. Якщо повірте, я ж не знаю, що вам там... нічого не заважає в такому випадку сказати, слухайте, це не об'єктивно, я не повертаюсь. Говорити, що влада погана. Повірте, я маю по закону можливість оскаржувати відповідно до нашої конституції все, що мені подобається, також як і ви. Якщо вам не подобається, ви також по конституції можете захищати свої права. Я знаю, що я буду захищати їх в першій інстанції, в другій, в третій інстанції, і після цього, якщо я вичерпаю всі можливості захищати свої права в українських судах, то я піду до Європейського суду з прав людини. Послухав я пана Жувага і можу зробити певні висновки про те, що переважна більшість олігархів, якщо не всі, у якихось проблемних ситуаціях, які стосуються держави, поводяться майже однаково. Поки що таке олігархія? Олігархія – це коли політичний вплив використовується задля збагачення, купується цей вплив або інші якісь зв'язки, домовленості і так далі. Поки все це працює, купуються яхти, літаки, маєтки, палаци, апартаменти, ніхто з олігархів не стає опозиціонером, не ратує за якісь рівні права, демократію, незалежну пресу. Нічого цього немає. Але щойно з'являються якісь питання у правоохоронних органах, одразу відбувається те, що ми зараз бачимо з паном Жувагом. Одразу стають на годі телеканали, одразу
лунають якісь звинувачення у політичних переслідуваннях, хоча я не знаю, можливо, ви чули, я не чув від пана Живаго якихось політичних заяв, опозиційної якоїсь діяльності. І допоки все працює, допоки банк олігарха видає компаніям олігарха кредити, які не завжди повертаються, ну що тут поганого, каже пан Живаго. Вони ж на це не впливають, просто так стається, просто сам банк олігарха приходить до компанії олігарха і пропонує, каже, ви ж стабільно працюєте. Ну просто руда, яка є державним природним ресурсом, видобувається і сплачується певний податок державі, але на світових ринках вартість цієї руди зростає, а податок ні. Ну що тут поганого, якщо на цьому заробляються мільярди? Скаже вам будь-який олігарх. Але якщо рента збільшується, або з'являється питання, а що це за фірми, а яким чином, а чи не було тут якогось впливу, а чи не порушені тут закони, то одразу олігархи стають опозиціонерами, влада стає не такою, прокуратура не так працює, ДБР не таке і так далі. Я не виступаю адвокатом тих чи інших сторін, але мені здається, що ситуація доволі очевидна. А вже ж, якщо будь-хто з олігархів буде визнаний винним у порушенні закону, а вже ж ніхто з них не визнає, що так, були якісь порушення. А вже ж вони, кожен з них, будучи у Франції, у Швейцарії, чи де-інде, у Лондоні, буде наполягати на тому, що злочинний режим, некомпетентна влада і так далі. Але ось це замкнене коло і однакова поведінка в таких ситуаціях, вона, я не знаю, чому не помічають цього самі ці мільярдери, бізнесмени, як вони, ображаючись на слово олігарх, самі себе називають. Але я бачу доволі дивне повторення в кожному випадку, коли олігарх перетворюється на опозиціонера лише у тих випадках, коли з боку влади, в особі правоохоронних органів, виникають питання до олігархів. А у випадку з керівником Верховного суду, я думаю, ми ще побачимо і почуємо багато подробиць. Можливо, навіть за участю безпосередньо пана Живаго.